часом канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Європа може повернутися до того мирного порядку з Російською Федерацією, який був до початку війни в Україні. Проте тільки за умови, якщо Путін відмовиться від агресії в бік країн-сусідів. Водночас канцлер наголосив, що про партнерство вже не йдеться, тому що Росія вщент зіпсувала мирний порядок, над яким працювали стільки років, і зараз просто повертається до імперіалістичного підходу 17-19 століть.